красиво. Пам'ять не згасне, серця не забудуть, слава не змеркне. Вечором реквіемом у 15-й школі відзначили 66-ту річницю визволення України від німців. Тих, хто прикрив рідну землю собою, учнів шанували хвилиною мовчання та рядками дагестанського поета Расула Гамзатова. Настане день і журавлі настає, я попливу в такой же. Якби сьогодні ті громадяни України, ті солдати українські могли перетворитися на білих журавлів, то в небо над Україною мало б піднятися 10 мільйонів журавлів. Саме таку ціну заплатила Україна в роки Великої Вітчизняної війни. 10 мільйонів кожен четвертий українець. На фронті воювало 6 мільйонів українців. Це кожен четвертий у діючій армії. І тому саме Україна на своїх плечах принесла велику перемогу Великій Вітчизняній війні. Війна двічі прокотилась територією України. Перший раз оборонними, другий – наступально-визвольними боями. Залишила по собі згарища сотень міст і сіл, мільйони скалічених доль і життів. Усе це добре пам'ятають ветерани, останні свідки війни. Кажуть, якби усіх загиблих можна було вишукувати в ряд і наказати їм розрахуватися по порядку, минуло б кілька років, а нацисти знищували сотні тисяч співвітчизників протягом кількох годин. 60 тисяч ровесників сучасних школярів на рівні з дорослими боролися проти ворога. Шестеро отримали звання Героїв Радянського Союзу. Перемогу народ відвоював кров'ю своїх дітей, чоловіків, жінок. Коли ми потрібні були в війні, ні минути не задумуваясь, ми відправились на фронт. Я і така, як я, і багато наших дівчат попали в армію. Дівчатки наші були, і связистки, і прибористки, і пулеметчиці, і радістки. І треба сказати, що кожна з дівчат показала себе настоящим бойцом, настоящим защитником Родини. На долю кожного покоління випадає своє випробування. Люди воєнного часу відстоювали мир, сучасники розбудовують незалежну країну. Можливо, нині діти ще не розуміють тієї життєвої мудрості, що з ними діляться ветерани. Мене час, і вони обов'язково згадають подібні зустрічі, переконані гості заходу. Зразу не відгукнеться цей захід, я думаю, що діти є діти, тим більше тінейджери, ви знаєте. От. А потім, хто захоче, той прочитає. Ветеранам того дня низько вклонялись, зичили ще багато років залишатись у бойовому строю і присвячували пісні. А сюди голови, це білий сніг війни, медведі.